Монетизація субсидій. Нараховувати житлові субсидії, як і раніше, будуть органи соціального захисту населення, а от виплачувати їх пенсіонерам – Пенсійний фонд України. Нагадаємо, уряд прийняв рішення, згідно із яким тепер за оплату комуналки людям даватиме держава живі гроші. Живі гроші за оплату комуналки. Уряд України вирішив, так буде чесніше і справедливіше, а ще навчить людей економити. Прийняв відповідне рішення і вже з березня українці отримають відшкодування цих пільг по-новому. Це стосується і пенсіонерів, які мають право на житлові субсидії. Одночасно із сумами пенсії в березні місяці вони, відповідно до своєї дати, одержать також і суму перерахованої субсидії. Ці суми будуть визначати розміри і право, звичайно, територіальні органи управління праці і соцзахисту. Вони нам нададуть відомості, але перераховувати в цій ситуації буде саме пенсійний фонд. Тобто ми здійснимо нашим пенсіонерам-субсидіантам перерахування одночасно в дату виплати пенсії, розмір пенсії і суму субсидії. Людям, які отримують пенсії через установи банку, отримають смс-повідомлення про зарахування суми пенсії і субсидії, розповідає Галина Григорчук. Тобто в один день надійде дві суми коштів. Тим, хто отримує пенсії через Укрпошту, гроші принесе листоноша. Знову ж таки, дві суми за двома відомостями. Я хочу звернути особливу увагу наших одержувачів пенсії на те, що не треба звертатися в управління праці чи до органів пенсійного фонду з додачею будь-яких додаткових документів. Це не потребує додаткового звернення, додавання будь-яких документів. Чому саме пенсійний фонд буде перераховувати суми субсидій, а не управління праці? З тих причин, що у нас є база за одержувачів пенсії, ми маємо дані про відкриті рахунки карткові їхні, і також маємо вже дані, що стосуються поштових відділень, за якими здійснюється виплата нашим одержувачам пенсії. Тобто це є зручно, це не треба додатково нашим громадянам відкривати рахунки, щоб одержати цю суму. Решта категорія громадян, котрі не є одержувачем пенсії, також одержать суми субсидії перераховані, але це здійснювати буде Ощадний банк. Щодо права і розміру визначення житлових субсидій, треба звертатися до органів соціального захисту населення, адже пенсійний фонд лише перераховуватиме кошти, наголошує Галина Григорчук. Перерахування коштів у нас буде здійснюватися по графіку виплати пенсій з 4 по 25 березня. Тобто, наприклад, я одержую 5-го числа, то одночасно із своєю пенсією я одержу чи через банк, чи через Укрпошту, одержу і суму пенсії, і інша сума – це сума субсидії. Повідомлення про те, про розмір, про право і всі ці моменти, які зв'язані із перерахуванням субсидій, монетизацією, надійдуть нашим громадянам через Укрпошту. Буде доставлені кожному повідомлення, в якому буде сам механізм все розписано. Тобто буде повідомлено, чому саме така сума є до виплати по субсидії. З 1 березня пенсійний фонд виплачуватиме пенсію у підвищеному розмірі із проведенням індексації. Вона залежатиме від стажу і заробітку пенсіонера, взятого для призначення пенсії, розповідає Галина Григорчук. Тобто суми індексації будуть індивідуально визначені за матеріалами пенсійної справи. Я хочу звернути увагу наших одержувачів пенсії на те, щоб вони розрізняли і контролювали, що буде пенсія, а що субсидія. Бо щоб не було таких моментів, що подумають, що окремою сумою ми будемо платити індексацію у березні. Ні, ми будемо виплачувати пенсію у березні уже в підвищених розмірах з проведеною індексацією. Коефіцієнт індексації, сама формула визначається 50% від середньої заробітної плати буде становити і 50% від індексу інфляції. На сьогодні ми ще не проводимо такі перерахунки, ми провели тільки текстові, і вже з понеділка в нас будуть проведений перерахунок, і ми вже будемо знати в розрізі кожного пенсіонера про суму підвищеної пенсії. І вже одержуючи їх, кожен пенсіонер нас зможе в березні місяці з'ясувати в територіальному органі пенсійного фонду, чому саме такий розмір. Про це ми вже будемо, як кажуть, конкретно і детально говорити пізніше. До слова, в області проживає 354 тисячі пенсіонерів, 85 тисяч із них мають право на монетизовану субсидію. Скільки наших краян мають таке право, наразі невідомо, дані уточнюють.